Доброго дня, всі шановні колеги. Дуже вдячна за те, що в цей тривожний час ми все ж таки проводимо цю конференцію, приймаємо в ній активну участь. Тому що хочу сказати, тільки за сьогоднішній ранок у нас на території Полтавської області вже було 3 повітряної тривоги. Але наразі є спокійно зараз, тому я зможу презентувати ці матеріали. А наша тема така загальна, вона стосується кадастру територій та об'єктів природно-заповідного фонду. Ми це зробили на прикладі Полтавської області. Ми розуміємо, що з метою оцінки стану та перспектив розвитку природно-заповідного фонду ведеться такий відповідний кадастр. І відповідно за цими даними Державного земельного кадастру, інформацію, яку можна отримати на ресурсі Державний кадастр територій та об'єктів природно-заповідного фонду. На цьому слайді представлено також аналіз кадастру території об'єктів ПЗФ для Полтавської області станом на 01.01.2023 року. Серед них хочемо зазначити таку порівняльну таблицю, що за 2022 і за 2023 рік. При цьому незначна відбувається збільшення об'єктів природно-заповідного фонду і такий повільний рух щодо розширення території природно-заповідного фонду, він характерний для усієї області у цілому. Ми порівнювали дані, які стосувалися починаючи з 2000 року, за ці 23 роки, то відсоток заповідності, який зараз становить для території області, це 4%, 4,95%, то він збільшувався від 4,5%. Таким чином ми бачимо, що відбувається повільне таке збільшення території природно-заповідного фонду. Але все рівно на території області переважають об'єкти місцевого значення. Це характерно для усіх територій України щодо об'єктів природно-заповідного фонду. Так, наступний. Представлена в кадастр даних вводиться така інформація. Це в першу чергу це назва самого об'єкту, це категорія, це його тип, його площа, місце розташування цього об'єкту, а також є установа підприємств організації, яким вони підпорядковані, і також рішення про його створення. Але ми в цьому році розпочали таку роботу щодо створення бази даних для об'єктів природно-заповідного фонду Полтавської області. І пропонуємо, крім цих загальноприйнятих даних, які є на публічній кадастровій карті, також додатково вводити дані. Це вони можуть і стосуватися безпосередньо як і самих характеристики біорізноманіття, фіторізноманіття, охоронного значення, функціонального використання території. Тому ми запропонували таку концептуальну модель, і вона може бути створена, використана для будь-яких об'єктів природно-заповідного фонду. Тобто тут є і фіторізноманіття, є функціональні зони, є різні типи середовища, є угруповання, є також ландшафти та населені пункти. Наразі зараз ця інформація є досить обмеженою, вона є лише у первинному обліку реєстру територій та об'єктів, які ведуть, якщо є спеціалізовані, якщо є адміністрації, то вони проводять на своїх територіях, а якщо адміністрації для таких об'єктів не створені, то це є в відомстві департаментів екології та природних ресурсів. Для прикладу, ми використали території Національного парку Нижньосольський і запропонували таку апробацію такої моделі. Тому якраз ми внесли декілька слайдів, я вам зараз тут представлю. Можна подивитися, що на першому слайді це загальна характеристика тих відкритих даних, які зараз є на публічній кадастровій карті. Це і створення, підпорядкування, площа і рішення про його створення. Але ми розуміємо, що для кадастру територій та об'єктів природно-заповідного фонду це є недостатньою інформацією, тому що саме от на наступному слайді саме представлено, якщо це розглядати кадастр у розгляді рослинного світу. Тобто при поширенні таких рідкісних видів ми пропонуємо створення таких картографічних матеріалів. Але однією з проблем ведення кадастру території та об'єктів природно-заповідного фонду саме є це
картографічний матеріал, особливо його якість картографічного матеріалу. Ми розуміємо, що це були процеси створення, починаючи з 70-х років. Це малювалося на картах колишніх радгоспів, колгоспів. І тільки вже за останні роки ми можемо бачити більш-менш пристойні картографічні матеріали. Це також стосується наукових обґрунтувань щодо створення цих об'єктів. Але їх насичення щодо цієї інформації. Хочу сказати, що для території Полтавської області, для об'єктів ПЗФ, лише тільки 50% – це розроблені проекти землеустрою, що встановлення меж територій та об'єктів. І відповідно до цього і внесення даних до Державного земельного кадастру вноситься неповноцінна ця вся інформація. Хоча ми розуміємо, що на публічній кадастровій карті цей шар землі природно-заповідного фонду, вони є, вони виставлені, але інформація досить такою обмеженою. Тому ми пропонуємо розширювати таку інформацію, подавати її в вигляді бази даних, а також у вигляді картографічних матеріалів. Ну, далі можете ознайомитися, це, наприклад, буде для функціонального зонування території. На території, знову ж таки, наприклад, і цього національного парку Нижньосольський є 4 зони, виділено загальна їх площа, їх відсоток від загальної площі території парку, а також достатньо повно прописаний режим використання цих територій. Хочу наголосити на тому, що старими для території Полтавської області є перспективні території, які можуть бути розширені з метою подальшого їх заповідання або розширення вже існуючих. Але існують також об'єкти, які мають на своїй території землі сільськогосподарського призначення, землі житлової громадської забудови, землі сільськогосподарського призначення, промисловості та інших категорій. Але при цьому вони також йдуть як землі природно-заповідного фонду. В той же час одночасно здійснюється і господарська діяльність на цих землях, тобто відбувається розорювання, надання земельних ділянок у власність та користування, якщо це землі сільськогосподарського призначення. Тобто відбувається тут таке неякісне поєднання використання території природно-заповідного фонду. Хочу ще наголосити на тому, що такі моделі, які ми зараз показали, вони можуть бути використані різними адміністраціями територій природно-заповідного фонду для ведення первинного кадастру. Це буде сприяти підвищенню автоматизації управління, інвентаризації ресурсів, а також організації та проведення наукових досліджень. Крім того, Департамент екології та природних ресурсів Полтавської обласної військової адміністрації на наступний рік ініціює оновлення даних первинного обліку територій та об'єктів як загальнодержавного, так і місцевого значення. І ми пропонуємо саме з використанням такої от моделі. Серед основних таких проблем щодо розширення та зміни меж об'єктів природно-заповідного фонду, це в першу чергу є, звичайно, непогодження землевласників і землекористувачів. Землевласників і землекористувачів щодо надання земельних ділянок під розширення. Наразі зараз відбувається саме на території Полтавської області така процедура. Змінюються межі, розширюються та вилучаються землі із об'єкту. Це регіональний ландшафтний парк Диканський. До речі, саме залучаються, приєднуються землі, які мають особливу цінність, природоохоронне значення. А вилучаються землі, які, наприклад, це землі сільськогосподарського призначення, це пайові землі, а також, наприклад, до території цього регіонального парку входило і кладовище. Також тут сміттєзвалище, це якраз є поширеною такою практикою, що якщо входять населені пункти, то, звичайно, і ці всі землі також входять. Але хочу наголосити ще в тому, що Департамент екології підтримує всі ініціативи, які йдуть від науково-технічної ради, яка при ньому створення. Ми також даємо рекомендації щодо розширення території та зміни меж, а також проводимо наукові дослідження щодо ведення кадастру територій та об'єктів природно-заповідного фонду. Це так дуже стисло, коротко. Якщо можна було вкластися в такий стислий регламент, я розумію всю ситуацію. Дякую за увагу. Дякуємо, пані Надія.